І знову державна закупівля на майже 400 мільйонів доларів. Друга бурова вежа для Чорноморнафтогазу. Після гучного корупційного скандалу із придбанням першої бурової платформи, на якій, схоже, відмили сотні мільйонів доларів, наші нафтогазові керманичі мали б зробити висновки. Але ні. Поки НАК «Нафтогаз» набирає нові кредити, його дочірня компанія знову купує другу вежу за шалені гроші. Але вже в іншого сумнівного посередника – латвійської компанії «Рийський судноремонтний завод». Нагадаємо, що сліди нахабної корупційної оборудки із закупівлею «Чорноморнафтогазом» першої бурової платформи також вели у прибалтику. Саме там наші журналісти знайшли підставних осіб, які ні сном, ні духом не знають про те, що на них зареєстровано офшорні компанії з обігом у сотні мільйонів доларів. Наталія Седлецька продовжує виводити на чисту воду нафтогазових корупціонерів. Збільшення власного видобутку нафти та газу на шельфі Чорного моря для України – мета благородна. На це справді не шкода було би сотень мільйонів доларів державних грошей, якби значна їхня частина не осідала у кишенях сумнівних ділків із корумпованими зв'язками на найвищому політичному рівні. Переможцем торгів на закупівлю платформи «Морські» комітетом визначено признати акціонерне товариство «Ріга Скюгубу Вітави» сумою пропозиції 399 мільйонів 800 тисяч доларів США. Україна стане лідером по добичі вуглеводородів в шельфі Чорного моря. Ось він – щасливий володар українського контракту на майже 400 мільйонів доларів. Бізнесмен і радник президента Латвії Василь Мельник, власник Ризького судноремонтного заводу, долучиться до стратегічної української мети – збільшення власного видобутку нафти та газу. І все би нічого, якби так історично не склалося, що судноремонтні заводи ремонтують кораблі, а не будують бурові вежі. До того ж, сам Василь Мельник – одіозний латвійський олігарх із, м'яко кажучи, неоднозначною репутацією. Він чоловік з великими зв'язками, він був совєтником президента Латвії, до того він був совєтником двох прем'єр-міністрів, і він знає, як ці діла треба устраювати, щоб не йшли вгору. Проблеми з виконанням контракту у Ризької судоверфі почалися вже через півроку після підписання договору. І хоч від початку проект довірили Ріга Скугубу Вітаве, щоб підтримати власне виробництво, зрештою виявилося, що вже два військові кораблі для Міністерства оборони Латвії побудували в Німеччині. Ризьку корабельню засновано у 1913 році. 16 років тому приватизували структури Василя Мельника – напівполітика, напівбізнесмена. У 2007-му цей завод без конкурсу отримав замовлення на будівництво 5 військових кораблів від Міністерства оборони Латвії. Головна суть заказу була в тому, щоб підтримати наше судостроїтельне производство. І государство осознавало те, що це буде дорожче, ніж купити напряму. Вийшло так, що наша судостроїтельна фабрика не змогла построїти ці судна. Вони заключили договір з німецькою компанією і там купили ці судна. І потім перепродали вже далі нашому государству. Погорівши на банальному посередництві, Василь Мельник та його корабельня пішли далі. Тепер саме Ризький судноремонтний завод має поставити Україні високотехнологічну нафтову бурову вежу. Перший у своїй майже столітній історії, бо раніше він такого обладнання не виробляв. Дивовижно, із якою величезною довірою та компліментарністю поставилися до компанії Мельника в «Нафтогазі». Одним словом не відповіш о можливостях, о потенціалі Ризької судоверфі. Компания взялась, выполнила все условия, показала самую низкую цену. Пусть даже эта разница 5, 7, 10 миллионов, но она есть. Дійсно, щодо умов і процедури тендеру, який цього разу проводили відкрито, питань не виникає. З трьох компаній, які взагалі захотіли змагатися, Ризький завод – єдина фірма, яка існує не лише на папері. І запропонована нею ціна найменша. Два інші учасники – це офшорні фірми-одноденки – Diafol Limited та Highway Investment Processing. Остання – це той самий офшорний метелик, що продав Україні першу вежу за 400 мільйонів доларів, хоча на ринку вона вартує 250. Як відомо, після викриття цієї оборудки у НАКу поспіхом вигадали легенду. Мовляв, на решту суми Highway поставить додаткове обладнання. Утім, контракт із посередником, який «Чорноморнафтогаз» ховає під сімома замками, але який таки потрапив до рук журналістів,
розвіяв усі ці міфи. Ніякого доп. Обладнання не було. Та й не могло бути. Коли знак оклику розшукав у Латвії директора Highway Investment Processing Стана Горіна, чий підпис стоїть і під контрактом, і під платіжками, підозри остаточно підтвердилися. З України через офшорні фірми з підставними директорами та через рахунки у латвійських банках вивели відкат у 150 мільйонів доларів. Моя підпис могла бути скопірована, поставлена, перенесена, ще яким-то образом. Українські підприємці, я думаю, використовують просто-напросто офшори. Найти того, хто на самом деле как бы стоїть за цим офшором, можна тільки, коли будеш відслеживати движення денег і кінечний розход денег. А документи, чия підпис на документі стоїть, це не має важливого значення. Дивовижно, але навіть після оприлюднення очевидних доказів кричущої корупції, українська прокуратура чомусь уперто не хоче порушувати кримінальну справу. ТВА і разом із колегами із «Дзеркала тижня» вирішив відстежити, наскільки прозорою буде закупівля другої нафтової бурової. І виявилось, що цинізм та відчуття безкарності нафтогазових чиновників не мають меж. Україна переплатить за другу вежу ще більше, ніж за першу. Как вы помните, мы приглашали 12 лидеров, 12 отправили письма с приглашением участвовать в торгах, 12 компаний. И проявили интерес только 3 компании из 12, которых мы знаем, с которыми работаем. Справді, чому у змаганнях за такий великий контракт взяли участь лише 3 компанії і всі посередники жодного виробника? Відповідь проста. Умови тендеру були повністю виписані під одну конкретну вежу. Перелік вимог до платформи від «Чорноморнафтогазу» газета «Дзеркало тижня» надіслала до міжнародної консалтингової фірми «Rigzone», що досліджує нафто- і газовидобуток у всьому світі. Її експерти відповіли, повністю задовольнити українські запити фактично зможе лише одна платформа. І зветься вона «Вест-Тукана», а виробляє її сингапурська компанія «Sembcorp Marine». Вартість – 200 мільйонів доларів. Україні ж вона, нагадаємо, коштуватиме всі 400. Так, у тендерних вимогах чиновники прописали, що з вежею має йти додаткове обладнання, аж до вертольоту. Для нетямущих це мало слугувати поясненням такої величезної 100% надбавки у ціні. У свою чергу, риські корабельні відвели роль такого собі кур'єра-посланця, якому надали список покупок із доставкою на дім. І все б нічого, якби не шалена сума гонорару, яку Україна сплатить за такі посередницькі послуги. Давайте порахуємо. Ціна отриманої пропозиції включає саме вартість самої бурової установки, комплекс з цементування свердловин на шельфі, каратажний комплекс, транспортно-пасажирський гелікоптер, а також ЗІП на 2 роки експлуатації бурової установки. Загалом виходить від сили 210 мільйонів доларів. Нехай ще 10 за кур'єрські послуги риської корабельні. Але ж Україна погодилась заплатити за все це 400 мільйонів доларів. Та за ці ж державні гроші нафтогазові очільники фактично могли придбати 2 нафтові вежі, а не одну. Звідки така щедрість до латвійського бізнесмена? Нам вдалося додзвонитися до Василя Мельника. Понятно, це ви, які нас дуже сильно хорошо полили грязь. А позвали нам, что вот самым старым, грязным и так далее. Ну, я понял. Меня это очень радует. Но я не буду говорить по телефону с вами, извините. Если вы готовите такие сюжеты, я не хочу даже говорить с вами. Хотілося б пояснити, називати старим завод, якщо йому 98 років, погодьтеся, цілком справедливо. І в цьому немає нічого образливого. Більше того, ми не ставимо під сумнів професіоналізм колективу корабельні. Але ремонтувати судна і будувати бурові платформи – це такі ж різні справи, як, скажімо, ремонтувати мобільні телефони і збирати мегатехнологічні сервери. І прикро, що наші чиновники вдаються до відвертої брехні. Скажіть, а хто збудував цю платформу? Рижская судоверфь. Еще раз повторю. Дійсно, Рижская судоверфь побудувала платформу для України? Рижская судоверфь може виконувати технічний комплекс робіт та послуг, зв'язаний з будівництвом цієї бурової.
Яка корпорація, який виробник збудував цю платформу? Це буде оприлюднено. Туди не можна просто, тільки тут. Невже «Нафтогаз» вирішив приховати справжнього виробника платформи, щоб не стала відома її реальна вартість, яка, зрештою, таки виявилась удвічі меншою, ніж за неї доведеться заплатити? Хто поділить різницю, цю корупційну 100% надбавку, можна лише здогадуватись. Але не дивно, що і сам щасливий володар багатомільйонного українського контракту теж не відрізняється відкритістю. Это первый такой проект у нас. Газовая платформа – это не проект только одной рижской судоверфи. Будет комплексная работа. Но сдаем эту платформу под ключ именно мы. В конечном итоге я не буду называть все места, где ее будут собирать. Это останется коммерческой тайной. Комерційна таємниця та гроші української державної компанії, погодьтеся, поняття несумісні. До того ж, мова йде про закупівлю стратегічно важливого обладнання, яке має працювати в інтересах українців не один десяток років. Більше того, під закупівлю нафтової платформи в майже збанкрутілому «Нафтогазі» планують брати кредит, який віддаватимуть наступні покоління українців. Чи заслужили вони такого до себе ставлення?